Черкащина з бюджетом. Депутати обласної ради затвердили головний фінансовий документ області. Його проект підтримав 51 обранець із 62 присутніх на сесії. Про це інформують у Черкаській обласній державній адміністрації. Загальний обсяг бюджету становить понад 2 мільярди 900 мільйонів гривень. Вода називають його збалансованим. У бюджеті передбачені кошти для забезпечення діяльності всіх комунальних установ і закладів. Від держави Черкащина отримав грошову допомогу для освіти в розмірі 238 мільйонів гривень, для медицини – на 7 мільйонів більше. Натомість субвенція на ремонт і утримання доріг становитиме 734 мільйони гривень.